Новий рекорд України зафіксовано на унікальній виставці фотохудожника Олега Кушніра. Називається експозиція «Злиття чоловічого та жіночого». До книги рекордів України вона потрапила як виставка з найбільшою кількістю мініатюрних фотографій. Саме завдяки мініатюрному формату фоторобіт, замість погляду на зображення, що викликає швидкоплинну думку, глядач відчуває потребу затриматися і розглянути представлене глибше. Таким чином ми отримуємо можливість затримати своє перебування в моменті, тут і зараз. Саму ж фотовиставку можна відвідати до 2 березня в столичній галереї «Окто Тауер».